Як ви боретесь з тим, щоб своє положення використовувати правильно? І розкажіть хоча б одну ситуацію в вашому житті, де ви поступали для особистої користі. Чи боролися з тим, щоб так зробити, да? Використовуючи своє положення? Ну, давай так, по-чесно, ложка. Якщо ні, скажіть, ні, не було, я не було, да? Поділитися. Ну, легкі питання легко. Для служіння і для себе, да? Я використовую положення для служіння і для себе. Як своє положення, яке ви маєте в суспільстві, да? Так, яке ви маєте. Як використовуєте... Питання, як ви боретесь з тим, щоб його використовувати правильно? Чи є ця боротьба, щоб використовувати своє положення правильно? І чи є боротьба з тим, щоб зробити своє положення, знаєш, те, що мені хочеться, для особистої користі. Питання зрозуміло чи ні? Так, я скажу, мені ніколи не було такої навіть думки, що в мене якесь є положення, яке я можу впливати на інших. Справа в тім, що політика і бізнес, друге діло служіння, тут ти просто, чим більше ти піднімаєшся, я розумію так. Складно буде зіткнути. Чим більше ти піднімаєшся в людських очах, мислення служителя так, тим нижче ти опускаєшся, щоб бити Бога. І через це тут принцип такий. Я не думаю, що, наприклад, я відповідальний за те, що служити по всій Україні. Ну і що? Нічого такого права не дає нам вплинути оцим своїм положенням, на якусь особливо не було. І скільки там, і, наприклад, купі Сіон, наприклад, я пишу пісні, і я собі ніколи не було такого, якогось, знаєш, бажання. Ми просто всі, наприклад, якщо це чисто Сіон, да, ми просто говоримо всі свої думки. І потім я говорю свою думку, ми робимо так, як я. Тобто ти не використовуєш для особистих? Ні, ми просто всі спілкуємося, я завжди кажу так, як я думаю, і всі кажуть, ну давайте будемо робити так, як ти думаєш. Просто хороша команда. Так, нормальна команда. Чесно, мене ніколи не було такого, навіть не закладали з думку, що буду використовувати своє положення. Тому що я не рахую, що це таке величезне положення, що не можна впливати на щось. Дякую. У мене було так, що використовувати можна було положення для служіння на користь. От два таких випадки. Перший випадок, ну я був недавно, я був депутатом районної ради, і в нас був такий випадок, один прийшов, у нас кофіхаус був жашковий, він такий теж депутат там. Трошки випишив, прийшов подивитися, що це на його території і щось відбувається. Ми з ним хорошо поговорили, ми з ним знайомі. Ми вирішили. Другий випадок. От ми знаємо, що ми проводимо табір, да, військовий. Ми ж його проводимо неофіційно. Да? Я як його роблю? Наприклад, я кажу, ще табір не почався, я кажу до голови адміністрації. Кажу, приїжджайте до нас в табір, подивитися, який табір. І тим кажу, який табір. А тоді вони не приїжджають до нас з перевіркою, бо я ж перед цим їх запросив. Дякую. Може, це не треба казати? Вже всі свої нічого не скажуть. Дякую, Вадим. Ти хоч маєш зізнатися. Положення для своєї користі? Два питання. Чи є боротьба з цим, чи використовуємо своє? В моєму випадку, звісно, якщо людина неправильні цілі планує досягнути, то, в принципі, можна багато своєї користі накрутити. І, тому що багато що йде і на довірі, і багато те абсолютно тебе, можна сказати, не контролюють. І особливо, коли знаєш, що ти людина віруюча, то у мене був один такий випадок, коли якраз такий був період часу, де всі були дуже сильно зайняті, і це була підготовка до єврейського свята, Рашашана. І в мене була одна робота з одним євреєм, і він помилково, ну як не помилково, він просто забув записати в себе одну позначку, що він зі мною розрахувався за певні речі. І там сума була 20 тисяч доларів. Я дзвоню до нього, мав якраз розмову, він каже, Вадим, я все пам'ятаю, і я тільки прилетів в Україну, я з ним вже з тобою розрахуюсь. Я кажу, ні, ти вже розрахувався.
Він каже, ні, я не розрахувався точно з тобою, бо це ти, мабуть, плутаєш, бо тому що у нас там декілька голосів, це ту ми закрили, але я цю точно помню, що ми з тобою її не закрили. І в принципі можна було для себе сказати, ну, я не буду до себе в записник дивитися, краще хай буде по його. Це ж хай краще вже, я ж не обманюю. Людина сама ж каже, що. Десятину добра. Що там вона точно впевнена в тому, що в нас не розрахувалася. І ми б мали зустріч, я кажу, та ні, дивись, я ось свої записи взяв, десь було тоді отак, отак. І він каже, дякую. Ну, дякую за те, що. Що ти був зі мною чесний. І я вам сказав так, якщо людина хоче там, шукати свою користь, я думаю, що вона не йде абсолютно в любій сфері. Якщо людина хоче займатися чесно, чи це політикою, чи служінням, то думаю, вона це робити буде чесно і відомо. Добре, дякую. Тут, знаєш, Маша, таке вірші з Біблії. Краще чесне ім'я за велике багатство. Дякую.